Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу, до вашої уваги. Бандероль з аукціону Віоліті. Придбав я таку цікаву річ. Почав я трохи цікавитися у нас марками. І вирішив собі, чесно говоря, перший. У мене буде такий ось конверт, думаю, щось почати треба, сильно дорогого почати не можу. Ну, вирішив те, що мені сподобалось, не, тематично не збираю. Бачите. Це у нас сьогодні дощ іде, і набралось, поштоматі набралося влаги. Ви затримується. Так, ще в одному цьому конверті зараз хвилиночку. До вашої уваги конверт, да, ушатаний стан, ну, ціна, як кажуть, в описі буде посилання на даний конверт. Подобалось мені ось такі ось, як то правильно, якщо неправильно кажу, то скажу карт максимум, мені так здається, я якби в цьому ділі новачок з печаттю Київ, 2011 рік. Ось придбав ось таку. Ось в кінці відео кажу ціну. Ось такий ось конверт, що там на середині. Він заклеєний, здається. Да, заклеєний рвати не буду. Ось такий ось рік. Тираж у нас 4100 примірників. Художниця Наталя Кохаль. Ну і тут блок марок. Щедра Україна. Весна. В принципі, саме як загиби, ну, я ж кажу, ціна. Конверт першого дня. Ціна, я ж кажу, не космос. Так що, от. Так що, рекомендую сайти Віоліті, можете там шукати різні лоти. Ось даний лот я придбав за 1 гривню. В принципі, більше розказувати нема що. Ну, буде в мене такий ось для моєї колекції. Ось такий ось лот. Всім поки дякую за увагу. Прошу підписатися, ставте подобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.